Сьогодні на передовій було вже 9 обстрілів, втрат серед українських армійців, на щастя, немає. Вогнем противник накрив позиції біля Майорська, Луганського та Старогнатівки. Тим часом тривають роботи на всіх трьох ділянках розведення. У Станиці Луганській продовжують відновлювати міст. У штабі ООС зазначають, бойовики вже 2 доби поспіль обстрілюють наші позиції біля розведення військ Богданівка-Петрівське. Напередодні з великокаліберного кулемета, а сьогодні вранці протягом півгодини стріляли ще й з мінометів калібру 82 міліметри. Про ситуацію на фронті більш докладно дивіться у репортажі Тетяни Наконечної. Село Травнева на Світлодарській дузі – завсідник фронтових зведень. Від окупантів сюди прилітає чи не щодня. Ми вже до такої обстановки звикли. Для нас це якби буденність. Їм простіше вгамовувати противника, ніж говорити на камеру. Своїми бойовими звитягами бійці Нацгвардії хизуватися не звикли. Звичайно, вечором починається вся дискотека. Вони перші почали обстріли і думаю, що вони пожалкували про це. Воїн на позивний «Осман» невимушено розповідає, як буквально вчора – ненароком із побратимами спалили ворожу позицію. Можна сказати, побічний ефект, бо таке буває не часто. Хотіли просто вгамувати. Ну так. А вийшло спалити. Угу. Скромно ви якось говорите про свої досягнення. Дорогою до іншої позиції наштовхуємося на привіт від окупантів, так звану «Помку-2» – протипіхотну осколкову міну. За допомогою ручного протитанкового гранатомета запускають на цю ділянку місцевості. Часто такі подарунки прилітають вам сюди? Деколи протягом дня навіть буває по 2 штуки, по 3. Міна із самоліквідатором може лежати ось так у траві упродовж 100 годин, допоки якоїсь миті не спрацює. Характерним є те, що ця міна якби конкретно стоїть на озброєнні лише в Російській Федерації. Та й зброю, з якої стріляє ворог, у військторгу не купиш, розповідають бійці. Її із собою з Росії привезли ворожі снайпери, які заїхали сюди приблизно місяць тому. Вони виманюють ЗАК, а потім роботають десь з калібра 3.38 і 3.08. Професійні снайпери стріляють, мають тепловізори, стріляють через бойниці. Коли загарбники трохи вгамовуються, наші воїни часу не марнують, зміцнюють бліндажі. Наші метри життя. Краще вдень поприсідати, щоб уночі міцніше спати. Товще бровна, щоб поносити, щоб нормально зв'язати, щоб тоді спокійно спати вночі. Хоч трошки. Усередині усе як годиться. Майже домашня атмосфера. Ліжка, опалення, тут якби знаходиться там кухня. За тим усім спостерігає бойовий генерал Нацгвардії Вісханов. Він на війні з перших днів. Нема солдата, нема генерала. А я як же не прийти до солдата? Побут та бойовий дух підлеглих і водночас побратимів генерала тішить. Підрозділ швидкого реагування, який за своїм напрямом діяльності завжди готові до виконання завдань. Працюють, нічого їм не заважає, не зупиняє їх обстріли противника. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Ігор Прокопчук. Факти. ICTV.